Дорогі білосерківці, люба Україна, як гордо звучить Небесна Сотня. Ми маємо чим яким гордитися і хвалитися на цілий світ. І цей період 3 років від цих подій на Майдані він показав. Показав те, як від довіри народу до своєї влади перетворилося в ненависть. Як дуже швидко повторюються сторінки нашої країни. За що себе в жертву принесли ці люди? Хіба за те, щоб їхні фотографії були на цих пам'ятниках? Хіба для того, щоб ми приносили до них квіти, поплакали в цей один день, поспівчували їхнім рідним і далі продовжували робити те, що робили до 2014 року? Корупція як процвітала в нашій країні, процвітає і далі. Депутати при владі як домовлялися, зневажали людей, так продовжують робити з тою нахабністю і далі. І я впевнений, що кожний з тих, Верховної, районної чи міської ради, перед тим, як іти на сесію, підійшов би до цієї стели, подивився у вічі цим людям, які віддали своє життя. І Небесній Сотні, і захисникам нашої батьківщини, які поклали своє життя на сході нашої країни. То життя б змінилося. Принаймні в тому, щоб ми сьогодні за цих 3 роки не молилися біля цієї стели, яку поставили тоді в 2014 році. А я думаю, що за цей час можна було б зробити справжній і достойний пам'ятник цим великим героям України.